Час новин на 9 каналі. В студії для вас працює Оля Василець. І далі найважливіше на цю годину. Трьох українських військових поранили на передовій. 17 травня російські найманці 8 разів порушили режим припинення вогню, повідомляють у штабі операції Об'єднаних сил. Бойовики відкрили вогонь біля Авдіївки, неподалік Водяного, Пісків та Новоолександрівки. За даними розвідки, українські бійці знищили 2 російських окупантів і ще 2 поранили. 18616 українців мають коронавірус. Такі дані публікує уряд 18 травня. 535 пацієнтів померли, більше 5200 одужали. За 2 вихідні інфекцію виявили у майже 1300 людей. На апаратах штучної вентиляції легень 240 недужих, зокрема, одна дитина і 21 медик. За минулу добу захворіло 325 осіб. З них 23 дитини та 81 медпрацівник. Було госпіталізовано 83 особи. Зафіксовано 21 летальний випадок. При цьому одужало 160 осіб. І на черзі епідемічна статистика Дніпропетровщини. 3 пацієнтів померли, 4 одужали за 16-17 травня. Тут за останні 3 доби виявили понад півсотні нових інфікованих. З 17 на 18 травня на COVID-19 захворіли 6. Це мешканці Дніпра та Кривого Рогу. За період епідемії в області занедужали 843 людини, 95 із них уже перехворіли, 13 померли. Ці дані актуальні на 15 годину, але вони швидко змінюються. Нову інформацію шукайте на офіційних сайтах Міністерства охорони здоров'я, Кабміну, обласних та місцевих органів влади. Про статистику захворюваності у місті Дніпро пропоную послухати пряму мову. На сьогодні у місті Дніпрі лабораторно підтверджені 338 випадків. Вже одужали 88 пацієнтів і на теперішній час у 21-й лікарні очікують результатів свого обстеження 11 пацієнтів. На сьогодні 2 пацієнти знаходяться на апаратах штучної вентиляції легенів. У Дніпропетровській обласній лікарні імені Мечникова діляться успіхами у боротьбі з COVID-19. 4 пацієнти, які були підключені до апарату штучної вентиляції легень, тепер дихають самостійно і йдуть на поправку. 2 з них старші за 70 років. У обох є супутні захворювання, такі як цукровий діабет та серцево-судинна недостатність. Станом на ранок 18 травня у клініці 10 пацієнтів з коронавірусною інфекцією, 2 уже готують до виписки. У лікарні провели 3 тисячі тестів на коронавірус, кожного дня беруть близько сотні зразків. І далі пряма мова головного лікаря Сергія Риженка. І сьогодні ми всі в місті відмічаємо побіду, яка в лікарні Мечникова в плані лічення самых-самых тяжелых больных. Здесь есть определенные уже подготовленные манипуляции, которые мы знаем, которые мы получили с опыта мирового, которые использовали и в Китае, и в Соединенных Штатах. И наши специалисты смогли спасти самых-самых безнадежных больных. Громадський транспорт у Дніпрі наповну не запрацює, допоки не буде відповідного рішення Кабінету міністрів. Про це сказав міський голова Борис Філатов у інтерв'ю для Радіо Свобода. Нагадаю, зараз транспорт працює лише за спецперепустками. Таких видали майже 200 тисяч. З послабленням карантину 11 травня відновили і рух деяких маршрутів. Детальніше про це читайте на нашому сайті 9 канал Дніпро. Авіакомпанія МАУ до 1 липня закрила продаж квитків на міжнародні рейси. Про це повідомив президент компанії Євген Дихне на своїй сторінці у Фейсбук. Виручка компанії, пише він, у 2020 році знизиться на 314 мільярдів доларів. Через COVID-19 доведеться змінити її режим роботи, навіть коли сполучення відновляться. Наприклад, планують відмовитися від гарячого харчування та від перевезення в салоні ручної поклажі. Запрацює безконтактна реєстрація на рейс, і пасажирам будуть міряти температуру.
Тимчасово не працюватиме бізнес-лаунж і призупинять роботу дьюті-фрі. В одному з інтерв'ю Євген Дихне зазначив, що попередньої моделі роботи компанія планує повернутися не раніше квітня 2021 року. Показники безробіття в Україні сьогодні найвищі за останні 20 років. На кінець 2019-го близько 1,5 мільйона громадян шукали роботу. Сьогодні, за різними оцінками, таких на мільйон більше. І це тільки серед економічно активних, адже є і приховане безробіття. Люди не реєструються на біржі, наприклад, тому, що не можуть доїхати до центру зайнятості, бо карантин. З 12 травня обмеження пом'якшили, але як до пандемії в економіці буде ще не скоро. Героїня нашого спеціального репортажу під час карантину стала заробляти менше, але колектив працівників збільшила. Власниця невеликої клінінгової компанії Анастасія Кулакова каже, вижити можна, але всередині березня нею володіли паніка та істерика. Анастасія Кулакова – власниця невеликої клінінгової компанії. Бізнес ніби не клопітки, замовлень вистачало, передвеликодні прибирання були розписані вже у грудні минулого року. Але в березні з 11 контрактних клієнтів залишилися два – торговельні центри та приватний дитсадок – закрилися на карантин. Більшість офісів перейшли на дистанційну роботу. Насправді паніка і істерика. Я не могла себе опанувати. Це тривало десь кілька годин. За мною мама, за мною син. І тому я сіла і подумала, що я можу, як я можу втримати свій колектив, як я можу заробляти сама, як я можу дати заробити своїм людям. І народилася ідея дезінфекції під'їздів. Олена Кайс прибирає в одному з двох офісів, які продовжили працювати в карантин. Каже, процедура не змінилася, дезінфекцію вона робила і раніше, тепер помінялися тільки засоби. Власниця компанії замовила більше агресивніших дезінфекторів. То, що ви поставили і хлорку, і всяке, тим більше в дезінфектор завжди входить хлорка, хлорамін, ваші всі ручки, двері, я завжди це все протираю, тому... Ви можете бути завжди в безпеці. Всі перила, потім чоловік садиться в ліфт, потім в ліфті знаходиться, потім покашляв, отак той самий, облокотився. Всі місця, які є, обрабатуємо ми з самого верху до низу. Ліфт, кнопки, домофон, перший етаж, ліфтова кабіна, шахта. Ми не один рік разом, і якщо б я їх відправила у відпустку за свій рахунок, вони б мене зрозуміли. Нас ніхто не послав за свій счет, або в якісь там неоплачуваємі всякі. У нас завжди є робота. Я розумію, що карантин пройде, і я маю працювати далі. І якщо я розтіряю колектив, то з чим і як я потім буду відроджуватися і працювати? Шукати нових, навчати їх? Ні. Що панікувала Анастасія марно, з'ясувалося скоро. Міська рада Дніпра зобов'язала ОСББ організувати дезінфекцію під'їздів. Більш спритні голови об'єднань почали шукати підрядників. Ми бачили всі ці ролики в Фейсбуці, де зайдуть, бризнуть, розвернуться і уйдуть. Це не вважається обробка. Тут обробка дійсно проводиться. Вона дійсно якісна, вона контролюється председателем, і я можу дати 100% гарантії, що все, як положено, обработано. Довго шукали, спрос превысив предложение, були дуже великі ціни, і ОСББ собі не могло це дозволити. Нашли члени правління дане предложение, созвонились, обговорили деталі, нашли общий язик і підписали договор. При цьому ми підтягнули сусідні ОСББ, тому що дійсно предложение було цікаве. Продуктивній роботі сприяє ретельно продумана логістика, каже Настя. На карантині компанія почала обслуговувати 23 ОСББ, це більше 80 під'їздів. Власниця бізнесу привозить клінерів на роботу своїм авто. Це ще одна стаття розходів, тож логічно об'єднати замовлення територіально. Тим більше, що вартість обробки різна. Від 98 до 280 гривень за один під'їзд з урахуванням всіх податків. Мій оборот на день може становити, як, наприклад, від 360 до 1000 гривень, і більше, але, скажімо так, середній. Ви можете самі
приблизно зрозуміти, що я можу заробити з суми 360 гривень. Ну, я бачу, що не в убиток, слава Богу. А от клінери, які працюють на під'їздах, заробляти стали більше, і колектив зріс. Зараз їх 6 постійних плюс 5 ситуативних. Їх директорка запрошує за необхідності. 20-річний Андрій саме з таких. Після закінчення коледжу працював деінде. На карантині подався в клінери. Фізичної роботи не цурається, вірусу не боїться. Повну дезінфекцію під'їзду вдвох із напарницею здійснює за півгодини. Не на швидкість, на совість. Заробіток і добро людям робити, щоб вони не переживали, що вони зможуть підцепити ту заразу. З мешканцями, розповідає Андрій, перетинаються рідко. Працювати клінери починають рано вранці, а люди зараз більше залишаються вдома. Але вдячність відчувають не лише в гаманці. В під'їзді і між прибираннями стало набагато чистіше. І під час роботи клінерів жильці ходять акуратніше. Це дуже потрібно. И не знаю, кого благодарить, кого. Делают хорошо? Очень хорошо. Вы ощущаете? Я ощущаю и благодарю своему председателю. У нас очень хороший председатель. Даже следы дезинфекции на дверях есть. Это доброе, так повинно быть. То есть, зараз коронавирус и потрібно дезинфекувати все. На під'їздах в мене працює еліта, каже Анастасія Кулакова. Це не випадкові люди, яким не вийшло реалізуватися в іншій галузі. Це професійні клінери. Це клінери, які навчені дуже серйозним технологічним процесам, хімчистці м'яких меблів, миття мармуру. Вони не залишилися без доходу, вони не залишилися без заробітку, вони просто тимчасово перекваліфікувалися. Але мене це насправді веселить, тому що мешканці будинків не розуміють, якого рівня кваліфікації в них працюють люди. Шлях, як то кажуть, не порожній. Карантинні обмеження принесли нових контрактних клієнтів. Уже 2 ОСББ підписали з компанією Анастасії угоди на прибирання до кінця року. У нас є замок, который я вытру сейчас. Это кнопка и это ручка, которая есть. Вот. И также эту дверь до конца. И все. Теперь нам вирус не страшен. Я снимаю это все и закрываю. Пока. Ось така реальна історія малого бізнесу на карантині. Не сумніваюся, що успішних випадків чимало і людям варто про них знати. Це надихає і мотивує, тож діліться з нами, а ми вже розкажемо глядачам. Телефон служби інформації 9 каналу 067 10699. Дороги Краснопілля мало не спричинили конфлікту між депутатами. 9 канал, нагадаю, готував сюжет про аварійний стан доріг селища Краснопілля. Мешканці склали петицію до міського голови з вимогою ремонту. Тоді ми намагалися зв'язатися з міською депутаткою Наталею Демидовою, бо, за словами прес-служби міськради, це саме її зона відповідальності. Утім, розмови вчасно не відбулося, і вже після виходу сюжету в ефір пані Демидова особисто звернулася до журналістів, готова пояснити ситуацію. Продовження історії «Пробиті шляхи Краснопілля» дивіться у вечірньому випуску новин о 18-й годині. Труба замість дощоприймача. Мешканці 2 будинків на вулиці Криворізькій роками потерпають від підтоплень. Розповідають, 15 років тому тут оновили дорожнє покриття, а проливнівки забули. Врешті на дорозі утворилася западина, у ній після дощів стояла вода. Це тривало, поки працівники заводу не вирішили це питання, проклали трубу, яка і стала слугувати водовідводом. За словами головного інженера КП гідроспоруди, ця труба не на балансі установи, ба більше її поклали з порушенням усіх норм. Востаннє, розповідає інженер, що до цієї труби зверталися 2 роки тому. Тоді обстеження ділянки показало, що вирішити проблему малими витратами неможливо. Місце складне, що просто якимись малими діями питання не вирішується. Попробувати вертикальним плануванням питання вирішити, напевно, нам не вийде. Тут тільки будівництво, що приймальні мережі. Взагалі тут нема магістральних колекторів, де можна було підключити, навіть побудувати і підключити. Тому що ближча мережа, це у нас вулиця Робоча знаходиться. Звертатися потрібно, проблема, я думаю, вирішиться.
Спортивний клуб «Дніпро-1» повертається до тренування і продовжує підготовку до чемпіонату української прем'єр-ліги з футболу. Гравців перевірили на наявність коронавірусу, з'ясували, що всі здорові та можуть продовжити тренування. Для спортивного клубу «Дніпро-1», зрештою, як і для інших, і не тільки вітчизняних команд, тестування на коронавірус стало третім, хоча і непередбачуваним, втім, своєрідним щорічним медичним оглядом. Якщо у всіх традиційних попередніх увага переважно концентрувалася у першу чергу на загальному функціональному стані гравців, роботі серцево-судинної та опорно-рухової системи організму, то нині лікарі пересувної лабораторії, що спеціально прибула з Києва, були зосереджені на тому, щоб прискіпливо взяти ретельний аналіз не тільки у гравців, але й усіх співробітників клубу, тренерів, персоналу та працівників, хто безпосередньо контактують з командою, прес-служби, кухарів, водіїв, прибиральниць та інших для подальшого тестування на їхнє можливе зараження коронавірусом. Зрештою, за відгуками медиків, навіть невідома майбутня перспектива мало лякала і навіть хвилювала їхніх пацієнтів, які на 100% були переконані у тому, що лихо з ними ніяк не пов'язане. Хтось жартує, хтось там лякається, деяких температура навіть падає. Приємні відчуття, тому що люди позитивні, команда молода. Ну, ми плануємо надалі більше відвідувати взагалі футбольне. У ході тестування лікарі вимірювали температуру, яка у підсумку ні в кого не перевищувала норму. До того ж, клінічно усі виявилися здоровими і хоча не без побоювання, втім з твердим переконанням, на негативний для себе тест. Кожен і всі стали очікувати на результати аналізу. Це було добре, всіх температура була в межах норми, тобто не перевищувала таких критичних показників, тому клінічно всі були здорові. Полімеразна ланцюгова реакція буде готуватися. Ну, ми плануємо, що буде завтра, післязавтра максимум готовий результат. Ніч музеїв 2020 буде унікальною. Міжнародна акція 18 травня відбудеться в режимі онлайн, незважаючи на закриті для відвідувачів музейні зали. У такому форматі захід відбудеться вперше в історії. Всі виставки, лекторії та віртуальні екскурсії – кожен зможе подивитися в мережі і не виходячи з дому. Чим дивуватимуть містян музейники Дніпра, Станіслав Пивонос розповість. Провести ніч музеїв в мережі запропонувала Міжнародна асоціація музейників. Дніпропетровський історичний музей імені Яворницького до її порад прислухався. 18 травня о 3 годині дня захід відкриють 4 панельні дискусії. Вони відповідають основній темі цьогорічної акції – інклюзія та гендерна рівність в експозиціях, а також соціальна місія музею. Крім того, будуть майстер-класи та віртуальні екскурсії, створені спеціально до свята, яке триватиме до пізньої ночі. Спеціально були написані сценарії, пропрацьовані екскурсії. Взялися за деякі такі теми, які ще не підіймали в музеї, наприклад, про історію алкогольних напоїв у нашому краї, або ну, з первісної історії, от, тема «Хто домашнив людину?». Тобто брались за нові теми, щоб дивувати, а не їздити по накатаній. Паралельно у музейному центрі Олени Блаватської та музеї «Літературне Придніпров'я» відбуватимуться літературні читання при свічках. А Дніпропетровський художній музей презентує проєкт мистецькі історії. До його створення долучився і 9 канал та відкриє нову залу. Експозиція присвячена українському мистецтву 18-го, початку 19-го століття. Вона у нас поділяється на дві частини. Перша присвячена народній картині Придніпров'я. І тут ми покажемо в цю ніч, і взагалі це стане вже окрасою експозиції. Той предмет, який ніколи ще не був в експозиції, це така велика скриня з живописом, з казаком Мамаєм. Це вперше от відбувається в музеї. А друга частина цієї експозиції присвячена першому світському жанру українського мистецтва – портрету. Усі заходи вживу транслюватимуть на офіційних сторінках музеїв у Фейсбук. Саму ж ніч музеїв як реальну, не віртуальну подію музеїв всього світу планують перенести на листопад. Станіслав Пивонос, Олександр Наумов. Новини 9 каналу. Оживити місто за допомогою танцю хореографиня Аліса Барамідзе виконує імпровізації у різних місцях Дніпра. Обрала знакові для себе локації, якось університет митної справи, театр опери та балету і площу героїв Майдану. На такий арт-проєкт надихнув карантин. Аліса відчула, як скучила за виступами. Чому присвячений був танок на центральній площі міста, дізнавався Влад Яценко.
Аліса Барамідзе з дитинства займається танцями. Вже 3 роки працює у власному ансамблі. Карантин хоч і зашкодив репетиціям, проте й налаштував на нові ідеї. В тих містах, які я дуже сильно люблю і які для мене знакові по якимось причинам, мені би хотілося їх оживити, дати їм новий імпульс життя. І коли енергії починають працювати, то тоді і сам танцор прокачується, і ти сам починаєш розвиватися. Танцівниця виконує хореографічні імпровізації у різних місцях Дніпра. Каже, музику обирає за день, а до виступу ніяк не готується. Танцює так, як відчуває. І сьогодні я знаходжусь на бувшій площі Леніна, зараз героїв Майдану. З самого дитинства я знала, хто це такий, і я не розуміла, чому йому тут стоїть пам'ятник. Сейчас этого памятника уже нет. Сейчас эта площадь, она символизирует действительно площадь героев Майдана для меня. И на ней должны звучать слова про свободу, слова про жизнь. И танцы, и музыка должна быть тоже в этом русле. Для танцю на центральній площі дівчина обрала український романс «Їхав козак за Дунай». Його написав козак Харківського полку. Пісня популярна принаймні від середини 18 століття. Одне із послань цього проєкту – комунікація. Карантин переніс чимало подій в інтернет. Це вимушені рішення, проте не варто забувати про реальне життя, впевнена мисткиня. Ти повинен бути ближче до життя. Ми всі не в онлайн. Ми повинні бути тут. Відкриваєш очі і бачиш світ. Тому я і намагаюся. Імпровізація – це завжди складно, це не підготовлений танець, це дійсно імпульс от такий життєвий. І мені хочеться, щоб він продовжувався, щоб ми комунікували друг з другом, а не уходили в комп'ютери і не думали, що тепер це нова форма существування. Владислав Яценко, Дмитро Большак. Новини 9 каналу. 18 травня в Україні вшановують День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу та День боротьби за права кримсько-татарського народу. Депортація мала катастрофічні наслідки для кримських татар в місцях заслання. Протягом року до завершення війни від голоду, хвороб та виснаження загинуло понад 30 тисяч кримських татар. У 1989 році депортація була визнана Верховною Радою СРСР незаконною і злочинною. 12 листопада 2015 року Верховна Рада України визнала депортацію з Криму у 1944 році геноцидом кримських татар і проголосила 18 травня Днем пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. Сьогодні в програмі 9 каналу документальна стрічка «Голос Криму». Вона вийде після вечірнього випуску новин. І це всі новини на цю годину. Більше о 18-й розповість Олена Кальянова. Залишайтеся на 9 каналі і всього найкращого.